родини. Батьки, діти, вчителі. Ми родина з того дня, як пролунав для нас перший дзвоник. З тих пір, як уперше ми переступили шкільний поріг. Породичала нас усіх школа. Не дарма ж у школі шкільної родини ми проводимо наше свято. Шановні випускники, ми ретельно готувалися до цього дня. Або ви відпочили, забули про свої щоденні клопоти, пережили приємні хвилини разом з нами і зрозуміли, хто ви для нас. Допоки нас чекають наші мами і доки виглядають нас батьки, провідуємо та не лишились нами, хоч дорогі їм і скупі рядки. Коли нежданно вдарять дзвони далі, тоді на все знайдеться час. Але ні сльози, ні віком печалі уже ніщо не виправдає нас. Любі діти, пам'ятайте, де б ви не були, як би не склалася ваша доля, знайте, найміцнішою опорою для вас завжди будуть ваші батьки. Тож, до слова запрошуються батьки наших випускників. Вибрати професію така, яка
кожен день вам хотілося йти на роботу. Повірте, це дуже, дуже відповідальний у вас буде за весь час. Дай Бог вам щастя, благополуччя, здоров'я. Спасибі школі, гімназії, всім вчителям, які прикладали дуже великі зусиль воспитати вас, зробити гарними патріотами Золочівщини, Харківщини і України. Дай Бог вам всього здоров'я, успіхів і сьогодні гуляйте, завтра зорка, післязавтра, знаю там ще щось. Все вам добре, дай Бог. Все добре.